Народний прогноз погоди. 10 грудня вшановується пам'ять святого Романа, який мав дар зцілення тілесних недуг і жив у затворі. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, зима буде м'якою. У цей час у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями на дно. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гарашчук, пропоную вам прогноз погоди на понеділок, 10 грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що в цей день сонце буде рідко з'являтися за хмар. Майже увесь час буде йти сніг. Увечері на короткий час опади припиняться. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 6 нижче нуля, а в день стовпчик термометра коливатиметься від мінус 3 до мінус 5. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 10 грудня протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі, зранку та вдень очікується сніг. Температурні показники вночі коливатимуться від 3 до 7 нижче нуля, а ось день 2-6 нижче нуля. Вітер східний 2-5 метрів на секунду. Багато снігу намете, багато хліба прибуде. Сніг на полях, зерно у засіках. Зима по коліна, значить бути врожаєві. Якщо взимку сніг лягає рівно, літо передбачається дуже сухе. Якщо гребенями, то вологе. Зима снігова, літо дощове, взимку хуртовина, значить влітку негода. Зима багата на сніги у желедицю, на гарний врожай. Якщо грудень сухий, то буде довга суха весна і сухе літо. Якщо у грудні сніг заляже, то у серпні жито виляже. А ви знали, що якщо сніг на полі лежить пагорбами, хвилями – на врожай жита. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падатиме сильний дощ. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гарашчук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою. І хоч на вулиці зименька зима, я бажаю, щоб у ваших серцях було затишно і тепло. На все добре, я вас люблю, побачимось!